Хустяни Дмитро Біляк та Сергій Сабов здобули титули майстрів спорту та рекордсменів країни з пауерліфтингу – силового виду спорту, в якому учасник долає вагу. Змагання проходили навесні у Львові. У спорті я давно, вже з 10 років, це вже 19 років. Ну, на початку це був лижний спорт, потім бокс, армреслінг і вже потім пауерліфтинг. Своїм пауерліфтингом я займаюся 10 років, там є 3 вправи, присідання штангою на плечах, жим лежачі штанги і станова тяга, підйом штанги з підлоги. Ці змагання проходять одразу в 3 вправах і потім загальна сума піднятих кілограмів підводиться і виграє той, у кого більша сума. До цього пару років тому і Кубок України я вже також вигравав. Тобто це не перший мій досвід. Ну, я пробував себе в деяких видах спорту. Наприклад, я пробував себе так само в боротьбі, пробував важкій атлетиці, і цей спорт став мені саме до вподоби. У запеклому протистоянні закарпатці вибороли першість. Хоча, розповідають, суперники були гідні. Учасників у нас було так само по категорії, було у нас 26 учасників. В категорії сильні хлопці були. Я там здобув майстра спорту. До змагань спортсмени готуються впродовж 18 тижнів. Посилюють тренування, правильно харчуються та загартовують тіло і душу. Зазвичай у мене підготовка триває близько 18 тижнів. А що в ній ходить? Це такий специфічний тренувальний процес. Ці самі вправи виконуються, плюс ще додаткові вправи для... загальному для розвитку. Я намагаюся, стараюся так, щоб навіть не на підготовці мій раціон був більш-менш збалансований. Це різні крупи, м'ясо, яйця, риба. Головне, кажуть, вміти правильно емоційно налаштуватися. Потрібно бути впевненим у перемозі, і тоді обов'язково все вийде, розповідають рекордсмени. В цьому виді спорту, як у будь-якому, головне – дисципліна. Дисципліна як само в тренуваннях, так само в їжі, в цьому. Дуже важливо психологічно налаштуватися. Це допомагає. Можна бути трошки фізично слабшим в той день, але психологія дозволяє більш налаштуватися. Музика в загальному подобається суперництво у спорті, тому це мотивує досконалюватися. Свої перемоги та хороші результати присвячують рідним. Свій встановлений рекорд Сергій присвятив синові. Я присвячую свою перемогу своєму синові, який якраз коли я виконав майстра спорту, народився. І це була моя мотивація зробити цей майстер спорту. Багато видів спорту наразі розвивають у Хуській громаді. Для того, аби заохотити спортсменів для призерів змагань різних рівнів, запровадили систему преміювання. Кожен професійний спортсмен, який бере участь на чемпіонаті України, Європи та світу, має змогу отримати грошову премію в залежності від категорії та класифікації змагань. Так само, згідно положення, на премію претендують тренери, які виховали, підготували спортсмена. Положення, в першу чергу, було створено не для якогось грошового збагачення спортсмена, а найперше це є моральне задоволення, моральна підтримка спортсмена, яка піднімає і дух, і бажання займатися далі. Вже в осені спортсмени почнуть підготовку до чемпіонату Європи. Я отримав пропозицію з федерації готуватися на чемпіонат Європи, який пройде в грудні місяці цього року в Естонії. Підготовка вже, перша фаза підготовки вже розпочата, а основна підготовка почнеться восени.